місце зустрічі змінити не можна. Ми знову на метро Академмістечко бачимо більше ніж 10 автобусів, які приїхали з міста Вінниці, напевно, на підтримку Партії регіонів. Скажіть, будь ласка, а з якою метою ви приїхали в Київ? Не понял. Кажу, з якою метою ви приїхали в Київ? Погулять. А, погулять? Розуміло. Борис, з якою метою ви приїхали в Київ? Журналіст. Ну, ком. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали в Київ? Розуміло. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали в Київ? Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали в Київ? Скажіть, будь ласка, що? Камеру тебе розбити. А чому ви так наполягаєте, щоб мені розбити камеру? Шановний, ви почекайте, я журналіст, я маю право на те, щоб проводити відеозірку. Ні, так хвилиночку, чого руку підняти? Як вас звати? Звідки ви? Поставтесь. Шановний, представтесь, будь ласка, звідки ви? Шановний. Звідки ви? Представтесь. З якою метою ви приїхали в Київ? Розуміло, серйозна підтримка. А з якою метою ви приїхали в Київ? А? З якою метою ви приїхали в Київ? На прогулянку приїхали. А, зрозуміло. Не, не треба снімати. Чому? Зрозуміло.